суд над Херсонською бандою? Чи поповниться список підозрюваних у вбивстві Катерини Гандзюк? І чи не поховають і це розслідування? Гаси газ, зливай воду. Нові платіжки шокували українців. Як вижити в умовах тарифного апокаліпсису і чи останнє це підвищення? Скуповування голосів гуртом і в роздріб. Які схеми підкупу виборців уже працюють у регіонах? І чи вдасться захистити вибір українців? Гастрономічна лотерея. Як не опинитися на лікарняному ліжку через звичайний похід у магазин чи на ринок? І хто має контролювати якість продуктів в Україні? Доброго вечора, я Олексій Ліхман. Давайте разом проаналізуємо головні подробиці тижня, що минає. І почнемо з головного протистояння останніх днів. Міністр і не міністр одночасно. Уляна Супрун потрапила у лищата українського правосуддя і вже другий тиждень змушена доводити, що в неї є право очолювати МОЗ. Сьогодні суд у Києві знову займався справою Супрун. Чим все закінчилось і чи закінчилось? Знає Ксенія Барвіненко. На підході до окружного адмінсуду одразу два мітинги. Один, де здебільшого молодь, з плакатами чекають на Уляну Супрун, аби підтримати. Інші зустрічають ВО міністра вигуками «Ганьба». Сама очільниця МОЗу до суду прямує в гарному настрої і разом з колегами одразу дає брифінг. На головне питання, чи має подвійне громадянство, відповідає коротко і ухильно. Я громадянка України! Слава Україні! Криками «Ганьба» зустрічають і позивача – народного депутата від радикальної партії Ігоря Мосійчука. Ганьба! Ганьба! Нардеп нічого не коментує і одразу йде до зали в супроводі активістів. А от Уляна Супрун до суду не заходить, а повертається у міністерство підписувати документи. Тим часом охочі взяти участь у засіданні не можуть втиснутися в приміщенні. Активісти, чиновники, депутати – до маленької зали частина журналістів потрапити вже не може. Та сам суд виявився коротшим за прелюдію. Засідання закінчується, навіть не розпочавшись. Суддя Сергій Каркашян заявляє про самовідвід і йде до нарадчої кімнати. Знизу статтин суд місті Києва у складі судді Каркашяна розглянувши відкритому судовому засіданні за участі позивача, представників позивача, представника відповідача, представників третьої особи заяви про самовідвід судді Каркашяна. Причини такого рішення – тиск та сумніви в незаангажованості судді. Перша обставина – це те, що на суддю було подано, як ми бачимо, з засобів масової інформації, скарга до Вищої ради правосуддя. Суддя розцінив таке звернення виключно як тиск. І друга обставина – це те, що коли він вирішував ухвалу про скасування заходів забезпечення позову, він змушений був дати оцінку певним доказам, які вже стосуються безпосередньо розгляду справи по суті. Таким чином, для судді виникли інші обставини, які викликають сумнів його незаангажованості. Тож тепер в автоматичному режимі мають призначити нового суддю. А Уляна Супрун поки залишається очільницею МОЗ. Напередодні суд скасував свою ж заборону щодо виконання нею повноважень міністра. А все тому, що в цьому рішенні вже не було жодного сенсу. Адже уряд повернув Супрун право підпису, однак не повноваження урядовця, тим самим розблокувавши роботу міністерства. Тим часом судова супруніада, вочевидь, триватиме ще довго. Бо позивач Мосійчук від своїх претензій не відмовляється. В суді хоче дізнатися, чи справді Уляна Супрун відмовилася від американського паспорта, і чи законно те, що більше двох років Міністерство охорони здоров'я очолює не міністр, а урядник з префіксом ВО. Ксенія Барвіненко, Ірина Баглай, Володимир Самченко. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер».
Тарифне знущання набирає обертів. Ще торік на вимогу МВФ уряд погодився збільшити ціну газу для населення. Але тільки тепер це підвищення кожен може побачити в платіжках. Цифри вражають. 2 або 3 тисячі гривень за опалення у звичайній квартирі на 60 квадратних метрів – ще не найгірший варіант. Буває і 5 тисяч, і більше. Причому влада пообіцяла ще раз підняти ціну газу вже навесні. Що буде тоді – ну, навіть складно уявити. Чи готові люди зараз платити за новими тарифами? Розбиралася Любов Кукла. Комунально-фінансова вікторина. Скільки тепер за тепло та газ треба платити вам? Відповіді ось тут, у нових платіжках. Їх українці почали вже утримувати. Як здорожчала комуналка? Чому в різних містах різні ціни? І головне, чи відповідає ціна якості? Хоч на вулиці Плюс, ТЕЦ працюють наповну. Але є одне але. Золотого тепла, за яке ми платимо за щоразу більшими тарифами, люди у себе вдома часто не відчувають. І батареї у багатьох ледь теплі. Батареї ледь теплі, а от платіжки гарячі. У нас температура ні вище, ні більше, але платіжки піднімаються. З чого платити? Ми возмущені. За однокомнатну квартиру майже 1000 гривень. Так, за отоплення, яке практично не надається в повному об'ємі. Київ, Печерськ – найпрестижніший район столиці. Олена мешкає тут з чоловіком та маленьким сином. Розповідає, тарифи тарифами, але за що платять? Бо хоча квитанції отримали нові, проблеми залишилися старі. Старі і холодні – батареї. Ну, це ж кошмар, це отоплення. 1482 гривні. Це на 300 гривень більше, ніж в минулому місяці. І хоча за що платити 1500? Якщо в квартирах реально холодно. Температура у квартирі справді, наче на вулиці. Приходиться одягатися. От, бачите, от, ну, тут ми живемо. Платіжки приходять жахливі. Батареї єлі теплі, можете потрогати. Тобто, от, ну, от за що ми платимо? Ні зоні взагалі холодні. Тож сплять люди під 3 ковдрами. Вечером спортивний костюм, зверху махровий халат. На ребенки колготки махрові, теплі зимні штани. Тобто, дуже холодно. Включаємо обогріватель. Для того, щоб лечь в постель, включаємо обогріватель. Добре, хоч мерзнуть, не усі. От єдиний член сім'ї, якому добре, який от в собственній шубі, він не мерзне в квартирі. Та жарти жартами, а така картина по всій країні. І в Києві ситуація ще не найгірша, і тарифи не найвищі. Загалом розцінки різні, залежно від регіону. Єдиних тарифів таких бути не може в принципі. Все тому, бо в кожному місті ціну формують теплоенерго разом із місцевою владою. Потім передають її в Нацкомісію з регулювання енергетики та компослуг. І вже там вирішують, яким буде газовий тариф. Ось, власне, свіжа комунально-тарифна карта України з новими розцінками. Тут здорожчання і на 19, і на 20%, і більше. Серед тарифних лідерів – Черкащина. Сумнозвісна Сміла знову на порозі соціального вибуху. Цього тижня обурені платіжками за тепло містяни ледве на штурм мерії не пішли, бо за січень людям нарахували астрономічні суми – від 2,5 до 8 тисяч гривень. Треба було 2,707 платити. Пенсіонерка Галина Дмитрівна вийшла з лікарні після інсульту. Вона постійно мерзне, а у січні комунальники ледве кочегарили. Звісно, гарячі сьогодні. Як 20 у мене, то теплі, а то ж 19-18. А от у платіжках економія тепла аж ніяк не позначилася, каже пані Галина. З 1 січня у Смілі офіційно затвердили нові тарифи на тепло. За двокімнатну квартиру у середньому – 3 тисячі. А це Херсонщина, Нова Каховка. Тут ситуація ще гірша. Тарифи на тепло у цьому невеличкому і не найбагатшому містечку ледве не найвищі в Україні. Централізоване опалення за 1 квадратний метр – 88 гривень. Пенсія – 1600. А платіжка, якщо світ, газ, вода – 3100. Що я роблю? Зайшла в аптеку, 200 гривень на аптеку потратила.
на питання ставила 300 гривень, 800 гривень, от чеки. Я заплатила за отоплення. Любов Олексіївна живе сама в однокімнатній квартирі. Платити такі суми за опалення просто не може. Тож заборгувала 4 тисячі гривень. Її сусідка Галина Петрівна мешкає у будинку з тепловим лічильником. Та в її квитанції теж захмарні суми. Вот мне прислали за январь месяц 4538 гривен. Пенсия 1993. Субсидия 1940. Как можно остальное? А еще ж кроме того газ, свет, вода и все прочее. За все это надо заплатить. При тому, що середня зарплата в Новій Каховці – 6 тисяч гривень. У місцевому теплоенерго погоджуються, ціни високі, але переконують – економічно обґрунтовані. За останні два роки більше половини містян відмовилися від централізованого опалення. Відтак, утримання теплового господарства лягає на плечі решти споживачів. Зараз тариф утверджен 74,09 гривень за квадратний метр по домам, в яких немає счетчиків. Нужно все, без исключения многоквартирные дома, оборудовать счетчиками тепла. Тогда эта проблема, ну скажем так, ну, по крайней мере, уменьшится. Она не исчезнет никуда, потому что люди все равно получают очень высокие платежки. Та все ж є в нас і неймовірні випадки. Одне з теплоенерго Дніпра зменшило тариф за опалення. Та пощастило так мешканцям лише кількох районів. Решта містян теж отримали платіжки з новими сумами. До подорожання, скажімо, трьохкомнатна квартира 1400, після подорожання 200. Олександр Титаренко навіть свій сімейний бюджет ділить за платіжками. Каже, пенсія дружини йде на сплату тепла, його на решту комунальних благ. Звісно, существенно, при пенсії вже не дві, у мене три. І це при тому, що тарифи на тепло у Дніпрі – одні з найнижчих в країні. Місцева ТЕЦ подає тепло майже третині міста. Вартість опалення підняли приблизно на 16%, як і наказали в уряді. Ми повинні були вимушені пересмотрети свій тариф. У нас, як ви говорите, простими словами, на 5 гривень збільшився тариф. Тобто був 37,79, зараз 43,80. Утім, звикати до нових тарифів українцям не варто. Це неизбежно, і це не кінець. З 1 мая буде наступне повищення тарифів, і в наступний отопительний сезон люди отримають ще більші платіжки. Як саме зростуть газові тарифи – невідомо. Попередньо в Кабміні обіцяють на 15%. Та поки офіційного рішення уряду немає. Любов Кукла, Марина Михайловська, Олена Мендалюк, Станіслав Кухарчук, Ірина Дяченко та Олександр Кузнєцов. Подробиці тижня. Телеканал Інтер. Ну, от хто цілком задоволений новими розцінками, так це кредитори. Там називають нову тарифну політику в Україні, я цитую, вражаючим прогресом. Цього тижня постійний представник МВФ у нашій державі дав розлоге інтерв'ю. Каже, треба повністю завершити реформу і зрівняти ціну для населення та промисловості. Мовляв, система субсидій достатньо допомагає малозабезпеченим українцям. Чи зможуть українці звикнути до такої тарифної політики? Та чи повинні взагалі звикати? Давайте поговоримо про це з нашими гостями. Оксана Продан, народний депутат та досвідчений економіст. І Тарас Загородній, політичний експерт. Вітаю вас, дякую, що прийшли. Тарасе, з вас почнемо. Ну, схоже, що ситуація йде впевнено до того, що окрім представника МВФ не буде ніхто в цій країні задоволений новими тарифами. От на вашу думку, чому МВФ так тримається сильно за цю ідею зрівняння ціни газу для населення та промисловості? Ну, дивіться, в дійсності форм організації газового ринку є різні. В Європі теж немає такого, щоб була єдина для промисловості. Для цього те ж саме стосується Сполучених Штатів Америки. Я вважаю це нонсенсом в дійсності з багатьох причин. Чому задоволені? Ну, тому що вони розуміють, що гроші точно є, через кого викачувати з населення, які потім можна буде їм заплатити. Ну, і плюс, звичайно, подвійна вигода в тому, що де-факто акціонери, які стоять за МВФ, отримують додатковий зиск, вони просто вбивають нашу промисловість в нашій країні через завищені ціни на газ, тому що у нас сировинна економіка, і вона не може витримувати такі завищені ціни на газ. Це два, але в дійсності, я вважаю, це нонсенсом. Можна спокійно змішувати імпортний газ з нашим українського видобутку і виходити на середню ціну. Якщо ви хочете єдину, то нехай вона буде принаймні нижче в два рази, і не треба говорити, що ми повинні брати за
імпортним паритетом, як нам розповідають у тому числі МВС і МВФ та інші експерти, так звані, які зазвичай фінансуються в дійсності іноземними урядами. Потрібна думка економіста для наступного питання. Оксана, от як ви вважаєте, чи зможе більшість українців, можна таке припустити навіть хоча б, що більшість українців протягом поточного року зможе платити за газ за ціною, як для промисловості. Чи витримається наша українська економіка? Я би хотіла нагадати, що коли піднімали газ для населення в останній раз, то піднімали одночасно майже на 10% і для бізнесу ціну на газ. Тому це така ціна, яка постійно росте. Не можна вийти на ту єдину ціну, бо піднімають для промисловості. І однозначно, та ціна, яка сьогодні є для промисловості, вона не конкурентна навіть для виробництва і для громадян, для населення вона не підйомна. Тому наша економіка взагалі здатна забезпечити людям подібний дохід? На даний момент, коли ми маємо 3% ВВП і радіємо з того, що це 3, а не мінус, то в нас таких можливостей немає однозначно. Але я хотіла би сказати, що МВФ чому тримається за цю ціну? Тому що на сьогоднішній момент це єдине, що дає сьогодні уряд як доходи бюджету. Ми не говоримо про ігрові автомати, про гральний бізнес, який не сплачує податки. Ми не говоримо про той бурштин, про який забули. У нас є купа речей, з яких податки не сплачуються до бюджету, і тому МВФ дивиться за тим. Але крім МВФ, тішиться збільшенню цін ще Нафтогаз і керівництво Нафтогазу. Ви дуже важливої теми щойно торкнулися у своїй відповіді. Дійсно, зараз дуже багато політиків говорить про те, що вони там до влади прийдуть, знизять ціну на газ вдвічі відповідної тарифи, але контраргумент тут головний, ви вже про нього сказали, що ціна на газ, і, ну, наприклад, тільки Нафтогаз дає майже п'яту частину доходів держбюджету. Так, це правда? Якщо знижувати ціну газу, треба ж якось заміщувати ці доходи. Це можливо зробити на сьогодні? Однозначно, є цілий перелік бізнесу, нелегального бізнесу, який сьогодні існує, який покривають різні органи державні, тому що без контролюючих органів це б не відбувалося, але доходи, всі доходи і прибутки йдуть по кишенях і по офшорах, але не до державного бюджету. Якщо ми ще згадаємо про розміри контрабанди в нашій державі, напевно. Ну, і це так само, да. А з іншого боку, ну, треба не забувати про ті субсидії, які сьогодні нараховуються і йдуть від великих до великих, але забираючи у середнього класу, у тих людей, які сьогодні ще щось можуть і заробляють, тих невеликі ті гроші, у них ці гроші забираються. Тобто ще більше робиться така провалля між людьми, у яких дуже багато грошей, і людьми, у яких грошей немає. Зрозуміло. Ми повернемося до розмови вже за кілька хвилин. Зараз давайте поглянемо на досвід Румунії. Країна, що вразила багатьох і саме у сфері тарифів. Мабуть, ви пам'ятаєте новину минулого тижня, ніби Румунія заморожує тарифи на газ та електрику до 2022 року. Як взагалі таке можливо? Та чому Румунія дозволяє собі те, чого МВФ ніколи не допустить в Україні? Наша Олена Зоріна провела у цій країні тарифну ревізію. Де лічильники на кожному кроці, а світло не вимикають ані вдень, ані вночі. Це Румунія і її столиця Бухарест, сусідня з Україною країна. Усього лише 900 кілометрів від Києва, а опиняєшся наче у комунальному раю, порівняно з українськими реаліями. У нас в Румунії дуже доступні ціни по комунальним услугам, плюс-мінус 20 євро, що зверху, как бы, не особо много. Комунальний рахунок тут максимум половина або навіть третина мінімальної зарплати. Набагато більше румуни витрачають на продукти. Гроші рахують, але на воді чи світлі не економлять. Это счет за свет. С середины января по середину февраля за месяц мы накрутили на 68 лей. Это примерно 15 евро. Духовка на мне на электричестве, микроволновка, холодильник. Наталя в Бухаресті мешкає вже 15 років. Переїхала сюди з Одещини. На відміну від України, тут завжди зрозуміло, за що просять гроші. В каждом доме есть свой администратор, который, получается, ведет эту всю бухгалтерию. И он потом рассчитывает, подсчитывает и вывешивает в каждом подъезде. Остаточный рахунок зависит от того, в каком доме живешь, новому или старому, с газовым котлом или центральным опалением. Та и сумма меньше там, где жителей больше.
за газ, за канализацию, горячая, холодная вода, отопление, мусор, уборка и зарплата администратора. У меня, например, за декабрь вышло 70 евро. Трехкомнатная квартира. Мне это показалось много. На наші гроші 70 євро за трикімнатно – 2 тисячі гривень. Найдешевші у Румунії газ і електрика. Вода трохи дорожча, аніж в Україні. Скільки витрачати, вирішують самі. За себе і за сусіда, як у нас, не платять. Стоять тут такі счетчики на батареях. Тут считывается информация, то есть кто сколько потратил тепла в течение месяца. Мне не надо относить показания за, по счетчику администратору, так как оно все передается спутником, и он автоматически там уже все высчитывает. Те ж саме і по воді. Незабаром автоматично показники будуть передаватися із електролічильників. І ось цікава деталь. Монополістів, які надають послуги, тут немає. Румуни, як і інші європейці, самі обирають постачальників. І це не завжди місцеві компанії. Можуть бути грецькі або італійські. Якщо компанія нова на ринку, наприклад, вони для привлечення клієнтів видумують нові всякі акції, тарифи, тобто там заплати сьогодні, там і 3 місяці не платить. Субсидій в Румунії немає, але є так звані бонуси, разові доплати і знижки. В основному для пожилих людей дуже багато там скидок, там для на отоплення у них йде на газ. Жити у столиці або за містом теж тарифи різні. Аби це перевірити, вирушаємо за 20 кілометрів від Бухареста у село Стефаништіє Дежос. Тут нас зустрічає Віталія з маленькою Вікі. Вони мешкають у заміському комплексі, яке фактично є містом у місті. На території, що охороняється, є все необхідне для життя. Магазини, салони краси, спортзали, ба навіть більше. 6 чи 7 басейнів таких відкритих. Є 2 парки для дітей з усіма там качелями, каруселями. Є ще озеро, на якому плавають там всілякі дикі пташечки, дитячі садки, і одна приватна школа перші класи. Здавалося б, це має коштувати захмарно, та рахунки в Італії не дуже різняться від тих, що сплачують у Бухаресті, хоча умови проживання кращі. За обслуговування басейнів, всієї території з парками, з усім, ми ще платимо біля 50 євро десь у місяць, тобто ще десь 1500 гривень. Із комунальними послугами і квартплатою їхня двокімнатна квартира на 52 квадрати щомісяця обходиться приблизно у 100 євро. За газ і за електрику разом у нас, якщо перевести на гривні, то виходить десь 1500 гривень. Взимку ми опалюємося, а літом тут дуже жарко і використовуємо кондиціонер. Для румуно-української родини Віталії це небагато. І головне, вони чітко розуміють, за що платять. Автономне опалення, тому у нас тут влаштований газовий котел. Далі у нас немає труб і радіаторів, тому що все опалення у нас знаходиться в підлозі, тобто у нас тепла підлога. Всі показники, лічильники, газових і електричних у нас передаються є спеціальні аплікації на телефоні. Тож на комунальні тарифи румуни особливо не нарікають. Коли востаннє у Румунії дорожчали електрика чи вода, місцеві мешканці не згадають. Однак держава планує заморозити чинні тарифи. Дивина для України, але вже з березня офіційний Бухарест на 3 роки зафіксує ціну на світло і газ. Але й без того тарифи на комуналку кусючими тут не назвеш. У Нацагенції з регулювання в сфері енергетики поки деталей не розповідають, але експерти кажуть, це сталося після розмов про можливе подорожчання і занепокоєння людей. Це стосується лише домашніх господарств. Але також там є цікавий момент, що господарі, які бажають оплачувати ці послуги на вільному ринку, можуть перезаключити контракти і відповідно до цін, які там будуть рости чи не будуть рости, вже оплачувати свої послуги, які вони отримують. Схоже на популізм, але Румунія, хоча у чомусь і нагадує Україну, але може собі це дозволити. Вони самостійно забезпечують видобуток газу для потреб своїх споживачів. В першу чергу населення, теплокомуненерго, як у нас кажуть, і частково навіть для промисловості. Тобто вони
споживають в цілому десь приблизно 13 мільярдів кубометрів газу. З них вони більше 11 мільярдів вони видобувають. І відповідно вони вийшли на показники, які дозволяють їм не підвищувати ціну на газ. Обсяги видобутку газу в Україні навіть більші, каже експерт. Цього достатньо для потреб населення і теплокомуненерго. Та Румунія пішла шляхом реформування енергоринку. Частково роботу скоротила промисловість, також зменшила обсяги імпорту палива. І все ж Румунія не Україна, економічна ситуація краща. Віталія з нетерпінням чекає березневих платіжок. Вони, за попередніми підрахунками жінки, можуть здивувати. Має подешевшити в порівнянні з тим, що ми зараз платимо. Більш стабільна ситуація в цілому в державі. Один рік, я пам'ятаю, в них була навіть дефляція, а не інфляція. Тому, в принципі, мабуть, вони можуть собі це дозволити. Із Румунії та України Олена Зоріна, Наталія Шумакова, Маріанна Бурякова, Олексій Шматов та Павло Лисенко. Подробиці тижня, телеканал «Інтер». Продовжуємо розмову з нашими гостями. Оксана Продан, народний депутат, відомий економіст, Тарас Загородній, один із небагатьох чесних політичних експертів, зараз зі мною у студії. Просте питання вам обом. Чому Румунія може не підвищувати ціну на газ, а Україна не може? Пане Тарас. По-перше, там, де монополізований ринок, що можна було почути в сюжеті, в дійсності він будувався. У нас тільки на словах в законі ухвалили закон про ринок газу, а в дійсності монополіст був, так залишився НАК «Нафтогаз», який в дійсності обкладає всю країну додатковим податком, там, да, і тарифами, і газ, і цінами на газ, і так далі. Тому що він не зацікавлений в тому, щоб, незважаючи на те, що державне підприємство, щоб в державі менше споживалося газу. Бо монополіст – це, знаєте, будь-яка економічна теорія, там перший курс макроекономіки, там, да, скаже, що монополіст завжди буде підвищувати ціни, там, да, тому що він завжди буде вигадувати нові статті витрат, додаткові, для того, щоб знімати монопольну ренту. Це нескінченний процес, поки не буде розподілений, поки все ж таки не будуть нарешті правоохоронні органи звертати на порушення антимонопольного законодавства. І це постійно буде, поки не буде демонополізований ринок, як в видобутку, так і в транспортуванні, так і забезпечення, в тому числі, житлово-комунальних послуг, там, ринку житлово-комунальних послуг. А так буде нескінченно, і будуть нам розповідати, що треба, що треба. Ви погоджуєтесь, пані Оксано? Я згідна з тим, що у нас «Нафтогаз» – це монополіст. По факту, на папері вони роблять реформу, але по факту це монополіст. НКРЄКП і антимонопольний комітет не хочуть, обоє усунулись, які би могли регулювати цей ринок. Вони цим не займаються, по факту, і споживачів не захищають. Це однозначно. Але чому Румунія може, а ми не можемо? Є ще одна складова. Румунія показує, знову ж таки, ми з сюжету чули, у них дефляція, вони показують ріст економіки достатній і показують інші забезпечення перед тим ж МВФ своїх боргів. А Україна на сьогоднішній момент, повертаюся до того, величезну кількість доходів не направляє до бюджету, а маємо нелегальні бізнеси. От про «Нафтогаз» я вас ще раз запитаю, тому що це ще одна тема для нашої розмови. Газ власного видобутку. План по нарощуванню його обсягів провалений, принаймні компанією «Укргазвидобування», яка входить до системи «Нафтогазу». Про це у середу заявив прем'єр Володимир Гройсман. Він нагадав, що є затверджений план на найближчі роки, і якщо його виконати, то Україна зможе повністю забезпечувати себе газом. Я вкрай незадоволений тим, що насправді «Укргазвидобування», компанія «Нафтогаз», фактично план по добичі газу, який ми затвердили тут, до 20-го року, фактично, вони його провалили. І це дуже занепокоює нас сьогодні, і дуже важливо питання це виправити в найближчі періоди, щоб ситуація змінилася. Ми бачимо перспективу 3-5 років нарощування власної добичі, і це буде означати повна наша енергетична залежність, і це позитивно вплине на формування цін на енергоресурси в країні, але системно, я наголошую на цьому. Не так, як хтось це вважає, що легенько взяти там і змінити ціни, а системно отримати великий обсяг газу, який буде значно дешевший, і нам не потрібно буде імпортувати його за валюту. І ось тут, пані Оксано та пані Тарасе, у мене знову одне питання для вас обох. Уже в березні цього року закінчуються контракти з чинним керівництвом «Нафтогазу». Як ви оцінюєте діяльність цих людей і чи можуть вони розраховувати на продовження цих контрактів? Пані Оксано, прошу. Ну, я, перше, коментар сюжету. Ми слово в слово, напевно, чули декілька років тому, коли приймали програму «2020» і говорили про те, що у нас значно зросте власний видобуток. Сьогодні він не просто не зростає, наскільки я розумію, він, щоб не знижувався.
зменшився, раз не говорять про жодний ріст. Це одна частина. А друга частина, однозначно, жодних контрактів з діючим керівництвом «Нафтогазу» бути не може, але треба говорити про інше. Коли вони самі собі нараховували тоді премії, пам'ятаєте, мільйонні, якщо в євро рахувати, да, десятки мільйонів євро, то тоді була відкрита кримінальна справа по тому, що вони перевищили власні повноваження і неналежним чином використали державні гроші. Так от ця кримінальна справа має бути якнайшвидше завершена. І вона має бути завершена от зараз, найближчим часом, для того, щоб потім вони не говорили, що хтось когось доганяє. Сьогодні, коли вони при владі, вони мають отримати свої відповідні строки. Пане Тарасе. Ну, я тут повністю погоджую з позицією Гройсмана, який запитує, як все ж таки Кабмін у нас володар 100% акцій «Нафтогазу», і він де-факто повинен, ну, до відповіді керівництва «Нафтогазу». Питання в тому, що провал скрізь, там, да, не тільки по видобутку газу, по транзиту невідомо, що буде у нас в цьому. Ми ж знову будемо спотове купувати газ за невідомо якими цінами. Тут, я думаю, що є великий конфлікт інтересів, а не цікаво керівництво «Нафтогазу», власне, видобуток. Я скажу, тому що у нас існує так звана формула «Дюссельдорф плюс». Тобто ми купуємо, начебто купуємо той самий російський газ за 250 бл. Плюс націнка. А в цій націнці торгуються якісь невідомі компанії. От ви подивитесь, хто торгує у нас там 30-50 доларів на 1000 кубів. Що це за компанії? Що це за каламутні трейдери? Чому вони мають швейцарські коріння і так далі? У мене просто питання, чи немає просто інтересу, щоб торгувати саме імпортним газом, де можна через офшори, в тому числі в Швейцарії, проводити гроші. Тому в даному випадку, знов таки, якщо не зростає видобуток, припустимо, «Укргазвидобування», так дайте вільний доступ до труби, наприклад, приватним компаніям, які б змогли продавати, відкрито теж добувати газ і входити в газотранспортну систему, що продавали. Але ми цього не бачимо, бо в дійсності монополіст зловживає монопольним становищем. Йому цікаво підвищувати ціни, йому цікаво собі підвищувати заробітну плату. І виписувати, да, і виписувати, і слати і куди там в США, один премії. США, а інший Вітренко в Ліхтенштейні. Дякую вам, що допомогли розібратися у багатьох питаннях. Оксана Продан, народний депутат України, один із найкращих економістів цієї країни. І Тарас Загородній, політичний експерт, теж не буде перебільшенням, якщо я скажу, що це один із найкращих експертів у своїй царині. Дякую вам за відповіді. Про ще одну проблему національної енергетики нагадав сьогодні Олег Ляшко. Це імпортне вугілля. На жаль, Україна і досі витрачає мільярди на ввезення цього ресурсу. Ключове для зниження цін на газ, щоб була реальна енергонезалежність, треба менше купувати імпортне вугілля, імпортне газ. 3 мільярди доларів минулого року заплатили за імпортне вугілля. Створили робочі місця нашим конкурентам, наші шахтарі голодають. Потім дивуємося, що такі космічні тарифи. Щоб знизити ціни на комуналку, треба більше свого вугілля видобувати, свого газу, свого торфу і своєї енергетики більше робити. Підтримувати для наших людей роботу і зарплату давати. І оце буде реальна енергонезалежність, яка дасть зниження тарифів. Це подробиці тижня. І ось які теми обговоримо далі у програмі. Суд над Херсонською бандою. Чи поповниться список підозрюваних у вбивстві Катерини Гандзюк? І чи не поховають і це розслідування? Скуповування голосів гуртом і в роздрів. Які схеми підкупу виборців уже працюють у регіонах? І чи вдасться захистити вибір українців? Гастрономічна лотерея. Як не опинитися на лікарняному ліжку через звичайний похід у магазин чи на ринок? І хто має контролювати якість продуктів в Україні? Перший пішов Владислава Мангера, одного з підозрюваних у замовленні вбивства Катерини Гандзюк, взяли під варту. Суд призначив голові Херсонської облради арешт до 3 березня з альтернативою застави у 2,5 мільйони гривень. Ці гроші встигли знайти, до речі, менше, ніж за день. Що вже встиг розповісти підозрюваний та чи наблизилось розслідування до правди, знає Інна Томіна. 15 годин судових засідань, відкритих і закритих. І зрештою, на четверту добу, о 3-й годині ночі, суд таки це зробив. Обрав запобіжний захід для голови Херсонської облради Владислава Мангера. 17 діб у СІЗО або застава у 2,5 мільйони гривень. Майже блискавично цю суму за посадовця вже вніс його адвокат. Владислав Мангер – ключовий замовник убивства активістки Катерини Гандзюк, вважає офіційне слідство. Саме з ним, Андрієм Гордєєвим та Євгеном Рощуком, очільниками Херсонщини, стався конфлікт у Гандзюк.
Усе через пожежу в Олешківському лісі. Катерина була впевнена, це традиційна злочинна схема. Ліс підпалюють, а потім рубають і продають. Тоді на своїй сторінці у Фейсбук Катерина Гандзюк публікувала фото з фурами, які вивозять деревину зі слідами пожежі, і підозрювала в цьому саме місцеву владу. Ці люди мають зникнути з політичного горизонту. Вони скомпрометовані назавжди. Для мене, батька Катерини, вже немає різниці між замовниками та тими, хто їх весь цей час покривав. Цього тижня в Генпрокуратурі заявили, для арешту голови облради Херсона доказів достатньо. Чиновник, за версією ГПУ, був і замовником, і частковим організатором злочину. Громадянин Мангер звернувся до раніше знайомих йому Левіна та Павловського та запропонував їм знайти виконавців і організувати убивство Катерини Гандзюк. На вказану пропозицію Мангера і Павловський, і Левін відповіли згодою. Згодом домовилися із безпосередніми виконавцями, тими, хто зголосився облити Катерину кислотою. Ми вже точно знаємо, що ціна питання складала всього-навсього 5 600 доларів. Ми знаємо, хто купував кислоту, ми знаємо, хто поливав, хто стояв на шухері, як то кажуть, да? Тобто, як передавалися гроші. Нині всі вони в СІЗО, крім місцевого кримінального авторитета Олексія Левіна, той ще з літа в бігах. Проблема була в тому, що довгий час це все намагалося залишитися на фоні цих виконавців, да? Тобто Торбін, Васянович і ж з ними, і не приходило далі, да, на Мангера і на Рещука. Це дуже важливо, тому що в Україні прецедентів засудження замовників подібних резонансних вбивств активістів ще не було. Утім, на самому суді Владислав Мангер заявив, він особисто взагалі не був знайомий з Катериною Гандзюк, а обвинувачення назвав взятими з інтернету. І навіть висунув свою версію, хто міг замовити активістку. Чи мені відомо про те, що Катерина тісно співпрацювала з Службою безпеки України та знаходилась у прямому підпорядкуванні генерала СБУ Данила Доценка. Я вважаю, що Данило Доценко організував напад на Катерину Гандзюк з метою дискредитації органів поліції. На ці слова в СБУ відреагували швидко. Там звинувачення Мангера назвали абсурдом і спробою дискредитації. Єдиною метою було намагання невілювати той великий обсяг доказової бази, яку проти нього зібрала Служба безпеки України, та добитися передачі справи в інший правоохоронний орган. Крім правоохоронців, збирали докази та проводили свої розслідування й активісти. Вони ж і наполягають. У справі має бути допитаний і голова Херсонського ОДА Андрій Гордєєв, і його заступник Євген Рищук. Мені не відомо жодного повідомлення про причетність, наприклад, Гордєєва до злочину щодо Гандзюк. Ні одного факту, показу слідству не надано. Щодо пана Рищука, то слідство володіє певними фактами і доказами, які свідчать про його ймовірну корумповану діяльність, також пов'язаному із підпалами лісу. На сьогодні Євгена Рищука вже усунули від роботи ОДА, а очільник області Андрій Гордєєв говорить про політичне переслідування. Як правило, в Україні теза політичне переслідування використовується чиновниками для того, щоб сховатися від слідства, зманіпулювати суспільною думкою. Ні, цього разу так не вийде, доказів достатньо, але для того, щоб зняти політичні інсинуації навколо цього питання, дуже важливо, щоб процесуальні дії почалися і по пану Рищуку. Про те, чи достатньо ретельним було розслідування у справі Катерини Гандзюк та інших активістів, цього місяця у парламенті звітуватиме і спеціальна депутатська комісія. Щоправда, її повноваження вже сплили, і продовжувати роботу ТСК депутати не рвуться. Інна Томіна, Богдан Завруцький, подробиці тижня, телеканал Інтер. З листопада у Верховній Раді працює тимчасова комісія з розслідування нападу на Катерину Гандзюк та інших активістів. І вже за тиждень очікується її звіт. Багато в чому. Саме ця ТСК спонукала слідство не забувати про справу Гандзюк та шукати замовників. Отже, чи знайдуть усіх винних у вбивстві та чи розслідуються напади на інших активістів? Це питання для нашого гостя Борислава Берези, народного депутата та голови цієї тимчасової слідчої комісії. Пане Бориславе, дякую, що прийшли. Добрий день, вечір. Вітаю. Як ви оцінюєте перші судові дії у справі Мангера? Як довго може тривати судовий розгляд цієї справи? І коли ми можемо почути вирок по цій справі, якщо почуємо? Як ви вважаєте?
Перше, я вважаю, що ані ви, як журналісти, ні я, як народний депутат, ми не можемо робити якісь свої висновки, офіційно, публічно заявляючи про це, або підміняти судові органи. Якщо ми хочемо жити в правовій державі, ми повинні дочекатися рішення суду. Да, нашого українського суду, якому ніхто не вірить. На жаль, так сталося. І саме в суді ми можемо побачити, як будуть стягатися захист та прокуратура. Хто переможе, чи докази будуть більш ґрунтовніші, чи аргументи суд буде сприймати. І головне питання, чи вистачить доказової бази у прокуратури, чи з'явиться щось нове. Ну, поки що те, що я бачу, на жаль, не робить мене таким, знаєте, впевненим в тому, що вже всі знайдені. Чому? Не збігається інформація, яку отримала ваша ТСК із цієї ТСК... інформації, яка лунає у суді? Ні, я зараз кажу не як керівник ТСК, не як голова ТСК, я кажу як пересічний громадянин, який слухає те, що заявляють прокурори, коли вони розповідають про диск з інформацією, який диска немає, або щось інше. І саме тому я бачу, що не дуже професійно деякі речі були зроблені. Окрім того, я розуміючи, скільки часу було, і що могли досягти, і бачачи, що пред'являють, розумію, що дуже важко буде доказати, дуже важко буде довести, обґрунтувати позицію саме прокуратури. На вашу думку, от ви вжили термін непрофесійно. Непрофесійно через брак цього професіоналізму чи з інших причин? Є багато причин. Наприклад, ми розуміємо всі, що зараз всі бажали, як можна швидше почути, хто винний. І головне питання зараз, щоб не призначили винного, а саме знайшли. Коли я спілкуюся з Романом Синицыним або з будь-ким іншим, хто очолює рух, хто підставив Катю Гандзюк, хто замовив, вибачте, Катю замовив. Гандзюк, то я чую від них виключно одне. Нас не цікавить, з якої він партії, яку посаду він отримав. Нас взагалі нічого не цікавить. Нас цікавить тільки одне, щоб були покарані всі винні. І оце цей запит суспільства, на жаль, він може бути декілька, так знаєте, перетворений на таке, щоб швидше отримати результат. Але швидше це не завжди результат. І ще одне, головне. Якщо в суді розваляться справа, якщо в суді будуть розбиті докази прокуратури, якщо в суді з'ясується, що всі заяви не мали обґрунтування, це буде не перемога Мангера, ні. Це гірше. Це буде прогреш всієї правової системи в Україні. Тому що недовіра до правоохоронних і судових органів отримає ще більше підґрунтів. Недовіра є вже зараз. Не всі впевнені. Я би навіть сказав, що більшість впевнена в тому, що Мангер, якщо і винний, то не єдиний. Ваша думка з цього приводу? І якщо це так, якщо він не єдиний замовник, потенційний, можливий, так, то чи вистачить політичної волі у нашої влади для того, щоб назвати імена всіх причетних до цієї справи? Є велика проблема. Загибель, вбивство, не тільки загибель, вбивство Каті Гандзюк стало інструментарієм, політичним інструментарієм на цих виборах. І зараз будь-хто використовує її загибель саме для того, щоб атакувати своїх опонентів. Хтось використовує це для того, щоб атакувати владу і показуючи її бездіяльність. Хтось розповідає, ні, подивіться, це ж люди з опозиції. Кримінал не має обличчя чи партійності. Кримінал – це людина, яка це творить. Отож, треба карати людину, незважаючи на посаду, партійність чи щось інше. Вистачить чи ні? Ще раз, це запитання не до мене. Це запитання саме до правоохоронців. Чи зможуть вони довести, що тільки Мангер? Але в мене до Мангера от було нейтральне, я скажу як відверто, нейтральна позиція. Я бажав, щоб він захищав себе як зможе, а прокуратура довела, що він винний. А до тої пори, поки він не став розповідати про те, що СБУ винно, до речі, ще це щось. Моє наступне питання. Ви вірите в цю його версію? Ні, я не вірю, тому що знаю про відносини Каті і Данила Доценка. Так сталося, що ці люди співпрацювали над питаннями держбезпеки для України. І я це знаю 100%. Більше того, вони товаришували, це були друзі. І саме знаючи про ці відносини, я розумію, що це була не маніпуляція. Це була брехня, яку вкинули для того, щоб відвести від себе всі підозри. І після того довіра до позиції Мангера в мене дуже пошатнулася. Зрозуміло. Ну що ж, я дякую вам за те, що ви розставили крапки, намагалися
Так, можете я хочу ще одно сказати. Я хочу сказати, що 26 лютого я буду звітувати в парламенті про все, що зробила наша комісія. І тільки парламент зможе або продовжити термін дії нашої комісії, або ні. Продовжить чи ні? На жаль, зараз вже я чую заяви і бачу жах в очах своїх колег, це які не хочуть. Це небезпечна тема просто. Так, я розумію, але... Комісія була не заангажована. Вона не взяла жодного боку. Вона розслідувала саме справу. І саме тому я хочу побажати своїм колегам не бійтесь проголосувати за продовження. У комісії є ще великий обсяг справ, які ми повинні закінчити. Зрозуміло. Сподіваюся, що вас почули ваші колеги. Дякую за цю розмову. Борислав Береза, народний депутат України, голова тимчасової слідчої комісії по розслідуванню вбивства Катерини Гандзюк, відповідав на мої питання. Президент України сьогодні розпочав робочий візит до Німеччини. Головна мета – участь у Мюнхенській конференції з безпеки. Це один із найважливіших майданчиків у світі для обговорення політичних питань. Але цього разу, окрім офіційних представників нашої держави, в Мюнхені очікуються також і інші українські топ-політики. Хто саме, знає Тетяна Лагунова. Наймасштабніша та найважливіша, так проанонсував цьогорічну конференцію її незмінний керівник Вольфганг Ішингер. І якщо ефективність форуму можна буде оцінити тільки після його завершення, то розмах уже б'є рекорди. До Мюнхена приїхали 600 гостей, президенти, прем'єри, голови міжнародних організацій, міністри закордонних справ і оборони, експерти. Щоправда, були і відмови буквально в останню хвилину. Свій візит скасував французький президент Макрон, а його спільний виступ з канцлером Німеччини Меркель мав продемонструвати єдність Європи. Відмовився і ізраїльський лідер Нетаньяху, натомість він поїхав на безпекову конференцію у Польщу. Втім, організатори форуму у Мюнхені не бачать у цьому проблеми. Мовляв, вони розуміють, що політики такого рангу можуть міняти свої плани. Тим більше, що на низьке представництво Мюнхен поскаржитися не може. Для того, щоб охороняти усіх делегатів, Баварія цього року виділила 4,5 тисячі поліцейських. Цього року у нас більше високих гостей, ніж завжди. Більше прем'єрів, президентів, а отже і жорсткіші заходи безпеки. Тільки готелів, де вони житимуть, 10, і всі треба охороняти. Якщо говорити про теми, то цього року це суміш з класичних, як то Брекзіт, майбутнє НАТО і ЄС, міграційна криза, Сирія, ситуація на сході України, нові санкції проти Росії, так і нових тем, к приміру, клімат і безпека. Говоритимуть про все, що може зробити світ безпечнішим. Журналістам навіть подарували символічний сувенір – пазли, які нелегко скласти. Мабуть, щоб наочно продемонструвати, як важко навести лад у міжнародних відносинах. Не зараз, а протягом останнього часу у глобальному порядку з'явились тріщини. Можна сформулювати і більш драматично. Глобальний порядок порушено. Він уже не ґрунтується на сильних інституціях і системі правил, які усі приймають. Українські політики теж в Мюнхені, як і щороку, десант солідний. На конференцію приїхали президент, його суперники на майбутніх виборах, міністр закордонних справ, депутати. У Петра Порошенка низка двосторонніх зустрічей, зокрема, з генсеком НАТО і віцепрезидентом США. Він виступатиме і на самій конференції, говоритиме про втручання Росії в українські вибори. А завтра в Мюнхені відбудеться вже традиційний український ланч, який проводить фонд Віктора Пінчука. Там дискутуватимуть кандидати у президенти Юлія Тимошенко і Анатолій Гриценко. Тетяна Лугунова, Геннадій Нікієнко. Подробиці тижня. Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Чим ближче вибори, тим більше махінацій. Національна поліція зареєструвала вже понад півсотні кримінальних проваджень щодо порушень виборчого законодавства. Чого очікувати далі? Та кому загрожує в'язниця за махінації на виборах? Ця тема у другій частині нашої програми. Скуповування голосів гуртом і в роздріб. Які схеми підкупу виборців уже працюють у регіонах? І чи вдасться захистити вибір українців? Гастрономічна лотерея. Як не опинитися на лікарняному ліжку через звичайний похід у магазин чи на ринок? І хто має контролювати якість продуктів в Україні? Це подробиці тижня з Олексієм Ліхманом. Ми продовжуємо.
На Східному фронті без змін. Окупанти знову б'ють із заборонених калібрів. Причому цинічно, по мирних кварталах та зухвало на очах спостерігачів ОБСЄ. Наш воєнкор Руслан Смещук сам став свідком таких обстрілів. Протягом тижня він побував в найгарячіших точках Донбасу, а сьогодні повернувся з Авдіївської промки. Ось так, зберігаючи дистанцію на випадок раптового обстрілу, ми з військовими прямуємо на позиції біля Авдіївської промзони. Деякі місця тут взагалі краще оминати. Хвостовіку не підходіть близько, слишком, не трогайте. А це СПГ, да? Ні, це РПГ, але непонятно, що там накручено. Концевик може бути любой. Якщо він не сработал, то... А зараз такі, блін, кулібіни пішли, накручують на РПГ-шний заряд, все, що хочеш. Повсюду нові, ще свіжі вирви. Останні два дні ворог навіть не звертає увагу на спостерігачів ОБСЄ і б'є з важкого озброєння. Ну, це розрив від міни калібра 120 мм. От, прилетіло рано утром, це не одна. Є активація, скажімо так, дій зі сторони противника. Проте армійці дали адекватну відповідь. Цього тижня саме тут українські військові знищили укріплення супротивника. Схоже, навіть склад боєприпасів зачепили. Після цього ворог ніби оскаженів. Атакує дуже щільно та зухвало. Давали нам зрозуміти, що у них є і важке озброєння. Тобто вони продовжували обстріли, все одно сильніше. І віз там буває до 30 метрів. Тобто дуже близько, да. Фіксуємо потрохи прильоти озброєння і в тилову зону, майже поруч з домівками, де мешкають мирні жителі. Гаряче також і на Світлодарській дузі. Тут, серед голого степу, день по день українські військові знищують техніку, піхоту та укріплення бойовиків. Спочатку ворог не дорахувався бронемашини піхоти. Потім українські бійці знищили кілька опорних пунктів. При цьому застосували новітні ракетні комплекси «Корсар». Керовані! Вогонь! Є контакт. З цієї точки неодноразово здійснювався обстріл наших позицій. Наші хлопці терпіли, але постійно терпіти не можна. І вирішили відпрацювати. Кількох бойовиків було знищено, а новітні ракетні комплекси є настільки досконалими, що ворог до самого моменту розриву навіть не здогадувався, що він під вогнем. Активно воювали і на Луганщині. За цей тиждень у ворога мінус кілька машин, зеніток та бліндажів. Є й людські втрати. Бойовики, звісно, теж не мовчать і навіть застосовують гаубиці. На Світлодарській дузі в селищі Новолуганське снаряд калібра 152 мм вщент розбив будинок місцевого жителя. Господаря контузило та поранило. Ще одне влучання артилерії бойовиків по житловому будинку сталося і в Зайцевому. На щастя, обійшлось без жертв. Із зони ООС Руслан Сміщук, Дмитро Розкольников та Антон Чиженко. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Покалічені війною морально та фізично. Бійці, які тікають від пекла війни і при цьому не можуть знайти себе в мирному житті. Величезна проблема, про яку говорять нечасто, це психологічна реабілітація бійців. Адже поки в нас немає державної програми допомоги, а відтак кожен боєць реабілітує себе сам. Хтось із них ламається. Наша Ірина Баглай знайшла тих, хто не зламався. Далі історія про тих, кому війна понівечила тіло, однак зміцнила дух. Сила духу і міць тіла – це кадри з ігор героїв і перший виклик, який сам собі кинув Сергій Прядко після важкого поранення та ампутації ноги. І перша перемога над собою.
що ми всі маємо відчувати два види болю – біль дисципліни і біль жалкування. Різниця лише в тому, що біль дисципліни важить грами, а біль жалкування важить тони. Цією цитатою американського бізнесмена, автора книг про самовдосконалення Джона Рона, Олександр Терещенко розпочинає заняття. Він виховує курсантів поліцейської академії. Обидва наших героя, Сергій та Олександр, знають, що таке нестерпний біль. Обидва добровольцями пішли на фронт. Бойовики протитанковою ракетою підбили авто, коли Сергій та медик Наталя Хоружа евакуювали поранених. Від ворожого обстрілу їх не захистив навіть Червоний Хрест на кузові. Наталя загинула, а Сергія лікарі витягли з того світу. Рік потому Сергій знову за кермом. Інвалідний візок змінив на автомобіль із ручним керуванням. Мене ліва трохи робить. Я, ну, якщо дуже екстрена буде ситуація, то я різко на тормоз нажму. Хоча я рукою все привик уже все. Донецький аеропорт, 15 жовтня, черговий бій у новому терміналі. Бойовики кидають гранату в бік кіборгів. Десантник Олександр, не роздумуючи, хапає її та намагається відкинути. Я нічого не розумів тоді. Це автоматично все. Олександр рятує побратимів, але граната розривається в нього в руках. Далі лікарня Мечникова і ампутація обох рук. Каже, тоді не зламатися допомогла підтримка. Здавалося, що мене зустрічають як людину, яка там світ врятувала. Він хлопчик там передав 500 гривень, збирав собі на ноутбук і сказав, передайте дяді Саші на руки. А один з Сполучених Штатів, теж українець, хлопчик збирав на іграшки, передав. Олександрові виготовляють протези, він виходить зі шпиталю, далі реабілітація. І вже скоро чоловік сам стає опорою для інших. До мене почали звертатись за допомогою хлопці з менш пораненнями. І дивувалися, що я так тримаюся, їх це надихало. І я зрозумів, що я вже не можу себе там десь розслабитись. Історію свого нового життя, життя після поранення, Олександр виклав в книзі «Життя після 16.30», часу, коли отримав поранення. Ці оповідання – порятунок для інших і реабілітація для автора. Кожен має бути, в першу чергу, шукати сили в собі. Та справжнім поштовхом для Олександра став дзвінок з поліції, коли його запросили на роботу. Ось коли Жуков позвонив, мені запропонував сюди, то я почав з себе. Я щоранку сам особисто заправляю своє ліжко руками, ногами, зубами, як виходить, але жодного разу я його не залишаю незаправленим. І це одна моя там маленька перемога за цей день. Підтримка своїх, волонтерські програми, протезування коштом благодійників і затребуваність – це те, що не давало зневіритись пораненим бійцям. У процес реабілітації нарешті підключилася і держава, запрацювали міжнародні проекти. Але й зараз, на п'ятому році війни, кількість тих, кому потрібна психологічна допомога, перевищує можливості центрів. Звернулося більше, аніж було передбачено програмою. Парламент дав добро на створення реєстру ветеранів. Наступний крок, який ініціює міністерство, комплексна програма профілів усіх військових і супроводження їх від початку служби. Вже на тому етапі Міністерство у справах ветеранів має чіткий психологічний профіль військовослужбовця-ветерана і відповідно має чітке розуміння, яку саме допомогу, в який саме час, за якою програмою і в якому комплексі ми маємо надати нашому захиснику. Після перемоги на іграх героїв у Сергія нова мета. І через біль він прямує до неї верхи. Алло. Доброго ранку. Санич, ми вже їдемо. Все, чекаємо. Все, давай. Двічі на тиждень Сергій тренується у кіноспортивному клубі. Свого вершника Хорти відчуває, ледве той встигає заїхати на територію. Спираючись на милицю, Сергій йде до стайні. В його кишені завжди є яблука та морква. Привіт, мій хороший. Привіт. Заждався, так? До бренечків хоче, так? Хортик їстик. Ням-ням. Перший помічник – тренер Катерина. Вони познайомились, коли Сергій проходив реабілітацію за програмою іпотерапії. І методом проб та помилок ми досягли надзвичайного результату, тому що в них дуже гарний такий прям тандем. Зараз присунемо тут кружку, і Сергій затягує. На манежі Сергію жодних поблажок. Він виконує повну програму тренувань. Через ампутовану ногу важко втримати баланс, постійно тягне ліворуч. Тож Сергій майже 2 години змушений напружувати всі м'язи тіла. Стоп.
Ніколи не здаватися – це головний принцип, якому навчає своїх курсантів Олександр. А для тих, хто зійшов з дистанції, в коридорі академії облаштували дзвін із гільз. Ідею запозичили у американських морпіхів. Якщо ти відчуваєш, що здаєшся, згадай, заради чого ти тримався до цього. З оптимізмом дивиться в майбутнє своїми півтора ока. Це слова, якими завершує свою книгу Олександр. В будь-якому стані можна жити, можна знаходити себе і жити щасливо. Навіть попри біль, каже Сергій, саме тут він забуває і про війну, і про своє понівечене тіло, і знаходить себе. Тепер у планах Сергія чергова перемога вже на Паралімпійських іграх. Шанси? Шанси в нас є. Тільки якщо буде допомога держави, приватних людей, тільки тоді ми зможемо. Бо кінний спорт – це дуже коштовне мероприємство, а параспорт кінний – це ще в 2-3 рази дорожче. Якщо у команди все вдасться, Сергій стане першим олімпійським перевершником від України. Ірина Баглай, Станислав Кухарчук, Сергій Дубінін, Василь Міневщиков і Павло Тимошенко. Подробиці тижня, телеканал «Інтер». Сьогодні 30-та річниця виведення радянських військ з Афганістану. Це було довгоочікуване завершення ганебної війни. Протягом 10 років радянські солдати були змушені боротись і гинути в чужій країні. До того ж, ще й за встановлення системи, яка вже не могла ефективно працювати навіть удома в СРСР. Близько мільйона мирних жителів Афганістану загинули або були поранені під час бойових дій. Ще кілька сотень тисяч афганців загинули у військових формуваннях з обох боків. Точну кількість полеглих встановити неможливо. Проти радянського вторгнення до Афганістану об'єднався увесь західний світ. І, власне, ця боротьба перетворилася на фінальне протистояння у холодній війні. Радянський Союз програв, але встиг провести через пекло Афгану поряд із представниками інших народів аж 160 тисяч українців. На жаль, відтоді в Афганістані так і не було жодного мирного року. Сьогодні в Києві та інших українських містах вшанували учасників тієї війни. Ви, шановні ветерани, були в перших рядах тих, хто виступив на захист суверенітету, територіальної цілісності, державності України. Бойовий досвід воїнів-афганців став надзвичайно цінним для українських збройних сил. І часом був абсолютно незамінним в перші найтяжчі місяці війни. І сьогодні немало загартованих в бойових діях ветеранів перебуває на передньому краї боротьби з російським агресором. Вже в новітній історії держави перед нами стоять нові виклики. Збереження нашої держави, витворення ворогу з території України. І знову, у цих всіх історично важливих подіях ви теж на передовій. Я глибоко переконую в тому, що ворог і сьогодні помилився, напавши на Україну. Нещодавно я був у Норвегії, коли мене норвежський журналіст запитав, а якщо росіяни підуть далі? Я сказав, якщо вони підуть далі, українські воїни їх закопають. І я глибоко переконаний у цьому. І тому я вірю в те, що над нашою землею буде мир. Уже навесні може набрати чинності азовський пакет санкцій проти Росії. Новини з цього приводу з'являлись протягом усього тижня. Перші офіційні дискусії про санкції за агресію в Азовському морі та Керченській протоці відбудуться у понеділок у Брюсселі під час зустрічі на рівні міністрів закордонних справ Євросоюзу. Йтиметься про обмежувальні заходи щодо людей та компаній, які пов'язані з нападом на українські кораблі. Зокрема, і проти суддів, які ухвалювали рішення про тримання під вартою захоплених воїнів. Тим часом американські законодавці підготували свій проєкт санкцій проти Росії. Це вже не перша спроба сенаторів Грема та Менендеса збільшити тиск на Москву. Пропонують жорсткі обмеження участі у нафтогазових проєктах з росіянами та інвестицій у державний борг Росії. Лише навіть обговорення цієї ініціативи спровокувало падіння рубля та біржових індексів у Москві. Чим ближче вибори, тим більше махінацій. Національна поліція уже зареєструвала понад півсотні кримінальних проваджень щодо порушень виборчого законодавства. І це тільки початок.
Чого очікувати далі і чи готові українці продавати свої голоси? Феруза Бегматова провела справжнє соціологічне дослідження та експеримент із проплаченим мітингом. Що з того вийшло? От подивіться далі. Ми вирішили влаштувати мітинг, але не просто скликати всіх нероб столиці, а запропонувати свідомим прихильникам одного політичного табору відстояти інтереси іншого. У нас конституційна акція. 9:00 ранку. Активісти вже мітингують. Ми робимо справедливу і корисну справу. Саме їм ми й пропонуємо перейти на інший бік за помірну плату. Ми сподівалися на обурення, але натомість усіх хвилювало лише одне. Якщо я пристроюсь, то мені скільки дадуть? 200 гривень? А там хто буде? Професійні мітингувальники перевіряють свій щільний робочий графік. Буде перерив, а потім продовження тут же буде. А там до 12, і все, можна уходити. Так. Вони усе ж знаходять вікно між акціями і для підтримки своїх опонентів. Виявилося, що й сюди активісти прийшли не заради голої ідеї. Оплата буде після того мероприятия, зразу ж на карті. Для когось вибори – це змагання, для когось – політичне шоу, а для них – годівниця. Тут працює ціла команда вуличних активістів. Новачкам нагадують основну заповідь мітингувальника – ідея понад усе. Всі активісти, всі стоять за ідею, ніхто нічого не знає. Плакати вище. А можете взяти плакати, тому далі. Ні. І головне, участь у цих проплачених акціях цілком законна. Хоча 2015 року організаторів таких заходів хотіли навіть позбавленням волі до 3 років карати. Та цю ініціативу не підтримали. Зараз жваво обговорюють інший законопроект про посилення відповідальності за підкуп виборців. Потрібно розуміти, що підвищення відповідальності – це не завжди збільшення років. Це, в першу чергу, забезпечення невідворотності покарання. Адже на практиці за подібні злочини ніхто за ґратами не сидить, хоча вироки є. Є близько 80 вироків, але з відтермінуванням, як санкцію. Тобто, коли громадянин, наприклад, в силу тих чи інших обставин, отримує невиправдальний вирок, а ті самі 5 або 3 роки в тюрмі, обмеження волі, але вирок не вступає в дію, якщо протягом року громадянин не порушив жодного закону України. Найгучнішу справу має розглянути апеляційний суд. 5,5 років отримала жінка, яка передавала гроші, 600 гривень за скупку голосів. Та поки це лише ініціатива, тож чи лякає це охочих продати чи купити голос? Ми вирішили це перевірити. Проводимо опитування. Аби респонденти були максимально щирі, все відбувається анонімно та без камери. Скажіть, будь ласка, теоретично, за скільки ви могли б продати свій голос на виборах? Ми обзвонили десятки людей. Приблизно третина проявили свою громадянську позицію і одразу вказали, куди нам іти. Ще третина була обурена лише ціною за голос. Решта заробити грошей за галочку в бюлетені погодилася. Таке ж опитування ми провели із іншими виборцями – ізраїльськими. Їхня країна теж напередодні виборів. У них за торгівлю виборчими голосами покарання приблизно, як і в нас. Санкція за нарушення даної статті може достичь 5 років тюремного заключення. Шалом, ані тунаїт мій. Доброго дня, я журналістка з України. На питання, за скільки вони готові проголосувати за певного кандидата, від ізраїльтян ми отримали лише 2 варіанти відповідей. Питанню або дивувалися. Я не впевнений, що правильно зрозумів. Або вважали його жартом. Ми люди порядні, розцінки в нас не міняються. Подібне опитування ми провели і в Європі. В Бельгії вибори відбувалися нещодавно цієї осені. Та тут люди навіть не пам'ятають, коли востаннє їм щось пропонували за голос. Я не пам'ятаю такого і вже чимало прожив. Ні, не думаю, що тут таке можливо. Ніколи в житті такого не зустрічав, не чув про таку практику. У Бельгії навіть експерти відповідають просто – торгувати голосами тут не прийнято. У сучасних демократіях, наприклад, в Німеччині чи Бельгії, було б дуже складно організувати масштабну купівлю голосів непомічено. На Балканах, у країнах поза ЄС, зовсім інша історія. Там голоси скуповують масово десятиліттями. Навіть у Західних Балканах – Румунії, Болгарії, Албанії. Єдине, з чим відносно нещодавно стикнулася Бельгія – це віртуальна купівля голосів.
У Моленбеку, одному із центральних районів Брюсселя, де живе багато мусульман, десятиліттями був мер-соціаліст, який пообіцяв цим виборцям: «Я дам вам великі субсидії від уряду на школи і центри і не буду розбиратися, чим саме ви займаєтесь у своїх мечетях». За нього голосували, і він залишався при владі 20 років. А потім певні люди з цих мечетей радикалізувались настільки, що виховали терористів, які влаштували вибухи в брюссельському аеропорту. Це був прямий наслідок політики так званого віртуального скуповування голосів. У всьому цивілізованому світі виборчий бюлетень вважають реальною можливістю людей впливати на політичну ситуацію в країні. Та в Україні це поки що бізнес, де виборчий голос – ходовий товар, який одні заради політичних амбіцій готові купувати, а інші – продавати. Фіруза Бегматова, Володимир Дєдов, Олена Абрамович, Євген Камінський. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». У топах новин цього тижня були і кілька справді незабутніх проплачених мітингів. У Харкові акцію організували місцеві журналісти. Фактично, лише для того, аби показати, наскільки невибагливі наші люди, які готові імітувати громадянську активність. Ціна питання – 1000 гривень за 3 години, і люди вийшли на підтримку кандидата в президенти Анатолія Онопрієнка. Навіть скандували за нього. Нікого не зупинило ані те, що такого кандидата немає, ані те, що Онопрієнко – це найкривавіший український маніяк, серійний вбивця. Не менш показовий фейковий мітинг відбувся і в Києві. В столиці люди пікетували Міністерство культури, тому що були незгодні з вибором художнього проєкту від України на Венеційську бієнале. Учасники акції взагалі не розуміли, чого саме вони вимагають, не могли відповісти на прості питання, але відстояли, скільки було потрібно. Ось це приклади того, що реальних перешкод для передвиборчих маніпуляцій у нашій країні дуже небагато. От, власне, саме через таку легкість маніпуляцій, і не тільки з мітингами, МВС пропонує посилити відповідальність за порушення виборчого законодавства. Відповідний законопроект уже у Верховній Раді. Окрім того, є й інші ініціативи, які зможуть допомогти чесному волевиявленню. Колишній посол США в Україні Джон Хербст анонсував створення цільової групи для спостереження за виборами. Це формат, в якому працюватимуть і західні, і українські організації. Для суспільного контролю діятиме ініціатива «Стоп політичній корупції». Ну і найбільш прискіпливо спостерігати за процесом будуть західні держави, зокрема Сполучені Штати. Такий висновок можна зробити з огляду на перемовини Арсена Авакова у Вашингтоні. Американці традиційно не роблять ставок на конкретних кандидатів, проте завжди підтримують чистоту виборів. Мы обсудили очень важные вопросы, которые интересуют американскую сторону. Речь идет о обеспечении процесса честных и прозрачных выборов в Украине, и президентских выборов, и затем парламентских выборов. И, конечно же, американская сторона на это уделяет большое внимание. Я понимаю, почему. И я проинформировал наших коллег о том, что мы обеспечим все необходимые результаты. Тим часом соціологія дозволяє зафіксувати не тільки лідерів загальнонаціональних рейтингів, але й рівень підтримки кандидатів у регіонах. Які дані є на сьогодні? Давайте подивимось. На південному сході України, зокрема у Донецькій та Луганській областях, виборці симпатизують найбільше Юрію Бойку. Такі дані наводить соціологічна компанія «Сітаргет». Якби вибори відбулись найближчої неділі, представника опозиційної платформи «За життя» підтримали би більше третини виборців Донецької області. Серед тих, хто визначився і буде голосувати. На другому місці – Володимир Зеленський. Його підтримка на рівні майже 28%. Третє місце посів би чинний президент Петро Порошенко. Його обрали 15% опитаних. На четвертому місці Юлія Тимошенко. Результат майже 6%. П'ятий – Анатолій Гриценко. За нього 4,5% виборців. Дещо інші результати у місті Маріуполі. Лідер також Юрій Бойко. Перше місце йому віддали майже 33% опитаних. Другий в рейтингу – Володимир Зеленський – 16%. Третє місце – в Олега Ляшка – 9%. Четвертою йде Юлія Тимошенко. Її результат – 7%. Останній у топ-5 кандидатів в Маріуполі, згідно з даними «Сітаргет» – Анатолій Гриценко – 6%. А ось які результати показала й опитування у Луганській області. Перше місце – Юрій Бойко. Майже половина з тих, хто визначився і піде на вибори, підтримала б його кандидатуру. Другий – Володимир Зеленський. Майже 26%. Третя – Юлія Тимошенко. У неї підтримка 7% опитаних. Далі – чинний президент Петро Порошенко. Його результат – 5%. А от на п'ятому місці в опитуванні – Олег Ляшко. За нього в Луганській області теж майже 5% опитаних.
Держава готується до підвищення пенсій з 1 березня. І це відбудеться вперше в автоматичному режимі. Більшість українських пенсіонерів отримає прибавку у 17%. До того ж, на пенсії спрямують і гроші від легалізації євроблях. Про це домовились очільники держави на спільній нараді. Легалізація вже дала бюджету 5 мільярдів гривень. Це значно більше, ніж чиновники розраховували. Отже, і пенсії з березня виростуть суттєвіше. Проте не для всіх. Досі не ухвалений новий закон для військових пенсіонерів. Уряд врегулював це питання постановами, але таке тимчасове і часткове рішення не може діяти роками. Якраз сьогодні під час зустрічі з ветеранами афганської війни про це говорив засновник опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко. Політик поклав квіти до меморіалу воїнам-афганцям і пообіцяв все-таки вирішити проблему військових пенсіонерів. Закон давно обіцяють прийняти, але я убежден, що ця влада того не зробить. Закон мы примем уже после смены режима, после смены этой сегодняшней власти, потому что именно законом, а не постановлениями, должны регулироваться, так как это было раньше, выплаты пенсии военным пенсионерам. Как в 92-м году был принят закон, на него, говоря бытовым языком, наплевали, там манипуляции разные устроили, а в итоге пенсионеры не получили надбавок, и только после протестных акций, которые были нами поддержаны, правительство зашевелилось и начало как-то вот увеличивать пенсию. Но опять-таки обманули, потому что увеличили на 50% от того, что надо было по закону. И вот рассказывали о том, что мы увеличили, что мы добавили. На самом деле это незаконно. Дали мизерное количество там, пенсионеров, получили существенные надбавки. Основная масса просто опять-таки там 300-500 гривен, которые в принципе не лишние. Но это незаконно, они должны получить значительно больше. И мы за это будем бороться, мы будем бороться за эту справедливость. Наші політики так давно прагнули до лідерства в Європі, що нарешті його отримали. Але це лідерство негативне. Кір у нас лютує найбільше. Десятки тисяч українців уже перехворіли. Міністерство охорони здоров'я закликає всіх до вакцинації. Мовляв, лише це може зупинити хворобу. Як зробити щеплення дорослій людині? Чи вистачає вакцин на всіх? Богдан Вербицький вирішив перевірити все на власному досвіді. Далі покрокова інструкція з імунізації. Він з'являється раптово і доволі підступно. Захворювання починається гостро, з високої температури, з ломоти в тілі, з інтоксикаційного синдрому, з лихоманки. Спочатку кір не відрізнити від звичайної ГРВІ. Характерна висипка з'являється лише на третій день. Але до того людина легко може заразити інших. В середньому чоловік 10. День? День. За добу. Київська лікарня номер 4. В інфекційному відділенні більше 30 хворих на кір. В дитячих лікарнях ще більше. Минулого року Україна була європейським лідером з кількості інфікованих. 64% усіх хворих на кір в Європі – це наші співвітчизники. Загалом більше 50 тисяч людей. Торік від кору в Україні померли 16 пацієнтів, а за півтора місяці цього року – 8. Інфіковані вже 18 тисяч, більше половини – діти. Тож єдиний вихід – це вакцинація. Це перший пункт, який дасть можливість не захворіти на кір, хоча це не 100% звичайно засіб. Перший і головний пункт, завдяки якому можна запобігти захворювання на кір. І якщо витримуються всі правила епідеміології, то, звичайно, такого спалаху не повинно бути, як ми маємо на сьогоднішній день. Та з дотриманням цих правил у нас справжня проблема. І хоча офіційно епідемія кору не оголошена, в країні потужний спалах хвороби. При цьому противники і прихильники щеплень і досі запекло сперечаються. Та що робити тим, хто чітко сказав вакцинації «так»? З дітьми все зрозуміло. Щеплення можна зробити в свого педіатра в державній поліклініці. Вакцини КПК є. А от що робити дорослим? Куди йти і скільки це коштує? Отже, найперше, потрібно зрозуміти, а чи потрібно мені щеплення взагалі. Вакцинація в дитинстві дає пожиттєвий імунітет, але не завжди. Та й не всі пам'ятають, чи вакцинували їх від кору в 6 років. Тож найперше йду здавати кров на аналіз. Щоб не гаяти часу на направлення від сімейного лікаря, аналіз можна зробити в будь-якій лабораторії. В приватній ціна питання не більше 200 гривень. А хотів би здати аналіз на антитіла до кору, це можливо? Антитіла до кору імунітет виробляє лише у двох випадках, якщо було щеплення в дитинстві або ви вже перехворіли.
До вас взагалі часто приходять от з таким аналізом? Звісно. Да, вже доволі. А які частіше за все результати? Все-таки більше у людей антитіла є чи навпаки треба робити? По-різному. Ну, потрібно все одно перевіряти. Качаємо так кулачком, зажимаємо кулачок, ручкою ми не шевелимо. Результати аналізів вже у мене. Чи потрібно мені робити щеплення від кору, поки не зрозуміло. Тож далі шлях до сімейного лікаря. У вас результат от такий. Він є негативним. Тобто антител у вас к корі нет. Тобто ви не болели і ви не були, значить, привиті. Поэтому в случае вашего контакта с больным корью вы сразу же обращаетесь к нам в течение 72 часов и должны вас привить. От кори. Прививка відбувається тут, на місці, да? Да, ви приходите в день в день, вас осматриває сімейний доктор. Якщо ви на момент осмотра здорові, ви спускаєтесь в привичний кабінет і вам роблять прививку. Причому безкоштовно, але не всім. Не прививаємо беременних, однозначно. Не прививаємо пацієнтів з низьким імунітетом, з поніженим, які це можуть бути онкобольні, це можуть бути ВІЧ-інфіцировані пацієнти. Окрім того, щеплення від кору доступні не всім. Якщо вам більше 30, ви не лікар, військовий чи вчитель, то вакцинуватися буде складно, а все через розпорядження МОЗу. Провокаційний питання, тому що по наказу у нас до 30 років професіональний ризик, врачі, ну, медпредставители, учителя, Национальная гвардия и студенты, контактирующие с кори. Тобто після 30 в наказі від МОЗу... Да. Ще одна проблема, якщо ви не підписали декларацію з сімейним лікарем. Немає договору, немає вакцини. Приватні клініки, де можна зробити щеплення за гроші, поки не варіант, бо вакцини там немає. Я, до речі, обдзвонив мало не всі столичні приватні лікарні. Ні, немає вакцин, на жаль, не можемо допомогти. Скажіть, будь ласка, а чи будуть вони десь в найближчий час і скільки це коштує? Ну, на жаль, я не підскажу. У нас чистої вакцини проти коревої нікого не було. У нас зазвичай була дитяча вакцинка Пріоріс, вона комплексна КПК. Раніше вона була по вартості 1450 гривень сама вакцина, плюс 595 гривень – це лікар-педіатра перед вакцинацією. За словами лікарів, нинішній спалах кору – результат вчорашнього недбальства. Мало не 10 років поспіль в Україні були постійні перебої з вакцинами. І при цьому міцнів рух противників щеплень. Результат – ще 3 роки тому загальна імунізація від кору була менше, ніж 50%. Зараз, за даними МОЗу, 90%. З дифтерією ситуація ще гірше. 2016 рік вакцинація на рівні 40%, зараз трохи більше 60%. І це при тому, що від дифтерії ревакцинацію потрібно робити каждые 10 років. Для взрослого населения каждых 10 лет, начиная с 26 лет, прививается только анатоксин дифтерино-столбнячный. Каждых 10 лет. Все остальные прививки производятся в детском возрасте до 18 лет. Від дифтерії щеплення мені поки не потрібне, а от від кору найближчими днями таки зроблю, тим більше що наказ МОЗу мені не перешкода. Богдан Вербицький, Павло Лисенко, Василь Мінавщиков та Ірина Дяченко. Подробиці тижня. Телеканал Інтер. Це може прозвучати несерйозно, але і в Сполучених Штатах теж спалах кору. Хоча це не тисячі хворих, як у нашій країні. Проте дискусія щодо кору в Америці вже набагато серйозніша, ніж у нас. Реакція держави теж вражає. У найбільш постраждалих Штатах оголошено надзвичайний стан. Влада намагається ввести обов'язкову імунізацію, а батьки виходять на протести. Дмитро Ановченко розбирався, чому так багато американців проти щеплень і чим це може обернутися для країни в цілому. Випуски місцевих новин у штаті Вашингтон вже кілька днів поспіль починаються з сюжетів про протести. Причому на мітинги вперше за тривалий час виходять не через політику, не за або проти Трампа. Це марші розлючених домогосподарок. Бо влада штату намагається зробити обов'язковою вакцинацію їхніх дітей. Ситуація справді непроста. Спалах кору. В штаті Вашингтон вже підтверджено 53 випадки. І це при тому, що ще 20 років тому американські лікарі офіційно оголосили, в країні назавжди подолано цю хворобу. Тож тепер медики налякані загрозою епідемії.
Хотів би помилятися, але думаю, таких випадків буде дедалі більше, і хвороба може звідси поширитися по всій країні. Правила в цьому штаті донедавна були демократичними. Чи робити щеплення дітям, вирішували батьки. І ось тепер це хочуть змінити. 4 із 37 наших шкіл вже на карантині, бо там виявлені хворі на кір. Це 3,5 тисячі учнів, ще 300 вчителів. Ми повинні в цих умовах зробити обов'язковими щеплення. Але частина батьків відмовляються. Причому категорично. І це вилилося вперше за багато років відкрите протистояння противників і прихильників масової імунізації. Американцям притаманно, серйозно, іноді навіть фанатично слідкувати за своїм здоров'ям. Але щодо вакцинації ані єдності, ані спільної позиції немає. Країна розділена. Одна половина вважає щеплення злом. Арканзас, Аризона, Айдахо, Мейн, Міннесота, Північна Дакота, Охайо, Техас і ще багато інших штатів. Всього 17. Там батьки мають повне право сказати лікарям, їхнім дітям жодних щеплень. Десь навіть пояснювати не треба, чому ти так вирішив. Але є інша крайність. Ті, хто вважає, люди, що ухилилися від вакцинації, загроза для суспільства. Там наводять інші цифри. Кажуть, з 2000 року кількість дітей, що не має щеплення, в Америці збільшилася у 4 рази. А якщо відсоток тих, кого завчасно не захистили, впаде нижче 90%, а зараз це 94%, то всю країну чекає епідемія. Тому є штати, де без щеплення дітей до школи не візьмуть, є населені пункти, де малюків у батьків забрати можуть, якщо ті проти вакцинації. І спалах кору, а хворих зараз вже більше сотні по всій країні, дав прихильникам жорстких заходів додаткові аргументи. Мовляв, люди не усвідомлюють, що роблять, тож право винятку у них треба відібрати. А щеплення робити всім без винятку. Вакцини – чудовий, безпечний засіб. І ви навряд чи знайдете педіатра, який вважає по-іншому, якщо вам потрібна не пропаганда, а медичні аргументи. Але в організаціях пацієнтів кажуть, як можна запроваджувати обов'язкову вакцинацію, коли препарату, який допоміг би захиститися лише від кору, за їхніми словами, взагалі немає. Не існує вакцини тільки від кору. І у нас вибір – або нічого дітям не колоти, або колоти комплексну вакцину від кору, свинки та краснухи, відгуки про яку взагалі неоднозначні. І влада не повинна приймати рішення за батьків. Це вони повинні для себе вирішити, що є більшим ризиком. Аби знайти компроміс, у багатьох штатах організовують громадські слухання, але там, схоже, ніхто не шукає спільну мову. І війна думок продовжується. Хтось впевнений, щеплення взагалі не потрібні. Мовляв, на них тільки фармакологічна мафія наживається. Ось 72 фломастера. Вони символізують 72 препарати, які зараз в американському календарі щеплень. У нас найжорсткіші правила в світі. Хтось каже, щеплення тільки імунітет підривають. Ось все дивуються, звідки в дітей проблеми з навчанням, збудливість, неможливість зосередитися. Так їхній мозок після щеплень під впливом агресивних хімікатів. Почувши це все, у Всесвітній організації охорони здоров'я днями навіть прес-конференцію зібрали, щоб довести, всі ці аргументи неправдиві. Кажуть, щеплення на мозок не впливають, імунітет навпаки зміцнюють. Рівень дезінформації в сучасному суспільстві такий, що загрожує вже всьому світу. Якщо не вжити термінових дій, кількість раптових спалахів важких захворювань і кількість хворих буде тільки рости. Ситуація в Штатах чітке тому підтвердження. І, може, влада має рацію, намагаючись запровадити примусову імунізацію? Та чи погодяться із цим противники вакцинації? Принаймні, поки ворожі табори запекло сперечаються і не чують аргументів один одного. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Дональду Трампу набридло вмовляти Конгрес видати гроші для будівництва стіни на кордоні з Мексикою. Трамп перейшов до рішучих дій і застосовує інструмент надзвичайного стану. Повноважень президента США не вистачає, аби самостійно витрачати бюджетні гроші на подібні проекти. Проте Трамп ще під час виборів обіцяв стіну. Причому заявляв, що за неї заплатить Мексика. І Конгрес, і Мексика відмовились фінансувати політичні обіцянки Трампа. Суперечка спровокувала навіть шатдаун. Отже, тепер він спробує зібрати кошти за рахунок своїх надзвичайних повноважень. Де-юре Трамп може це робити, але от де-факто здатен спровокувати політичну кризу в Америці ще більшу, ніж шатдаун. Ну що ж, подивимось, як Трамп, так би мовити, пропетляє в усій цій історії.
Ізраїль уміє здивувати. Там у розпалі великий шпигунський скандал. Причому шпигуном виявився міністр, а завербував його найзапекліший ворог Ізраїлю – Іран. І це ще не всі пригоди колишнього урядовця. Від наркотиків до шахрайства. Вся ця кіношна історія – далі матеріалі моїх колег. Державна зрада і шпигунство на користь ворожої держави. Звинувачення проти колишнього міністра енергетики Гонена Сегева більш ніж серйозні. Одні з найважчих статей в Ізраїльському кримінальному кодексі. До того ж, тутешні суди взагалі не часто розглядають подібні справи. Взагалі в історії цієї країни досить небагато прикладів державної зради. Зараз часто згадують історію депутата Кнесету Азмі Бшара. Під час Другої Ліванської війни він телефоном коригував вогонь Хезболи, яка в той час обстрілювала Хайфу ракетами. Після того, як про це дізналися, Бшар втік з країни, а потім навіть відмовився від ізраїльського громадянства. А історія підсудного міністра починалася більш ніж оптимістично. Молодий лікар Гонен Сегев, який відслужив у спецназі, пішов у політику, обрався до Кнесету. Підтримав мирні ініціативи прем'єр-міністра Рабіна і в нагороду отримав міністерський портфель. Нічим, щоправда, особливим на урядовій посаді він не запам'ятався. А коли політична кар'єра закінчилася, медична чомусь не склалася. І тоді Сегев почав заробляти гроші. Спочатку він був пойман на мошенничестві в Гонконгу, де зняв 20 тисяч шекелів зі своєї карточки, а потім сказав, що вона була украдена або потеряна. Затем он пытался ввести в Израиль 35 тысяч таблеток экстази. Его взяли на границе с поддельным дипломатическим паспортом и дали 5 лет. Но через 2 года выпустили за хорошее поведение, и он уехал в Нигерию делать какие-то дела, о каких не говорят. Ось там його і знайшли оперативники іранської розвідки, які запропонували колишньому міністру, шахраєві невдасі та наркоторговцю співпрацювати з ними. Сегев розмірковував недовго. Он дважды бывал в Иране, у него был свой куратор, был зашифрованный канал, он выдал секретные расположения баз, тайных объектов, инфраструктуру Израиля. Он поведал своим иранским кураторам о политиках, о высокопоставленных деятелях разведки. В общем, сдал всех и все. Торік, у травні, Сегев приїхав до Екваторіальної Гвінеї, де його вже чекав запит про екстрадицію. Влада африканської країни негайно видала його Ізраїлю. На допитах він швидко розколовся і навіть почав розповідати легенду, нібито хотів бути подвійним агентом. Втім, ця версія не переконала ні слідство, ні прокуратуру, ні суд. І колишньому міністру енергетики загрожувало дуже суворе покарання. Наказання за шпіонаж с отягчающими обстоятельствами, вплоть до пожизненного заключения. Поэтому можно сказать, что нашему бывшему министру очень сильно повезло. Всего 11 лет. Такий м'який вирок здивував юристів. Того ж депутата Бшара, який співпрацював із Хезболою, засудили до довічного ув'язнення. Хоча й заочно, він встиг утекти в Катар. У справі Сегева найімовірніше суд врахував, що міністром відбув давно, а відомості, які передавав розвідці Тегерана, жодної цінності насправді не мали. Про розташування баз сьогодні можна дізнатися із Google Map. Але факт залишається фактом. Нині Гоген Сегев – найбільш високопоставлений ізраїльський чиновник, якого засуджено за шпигунство. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці тижня, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». М'ясо в асортименті. Яке б ви обрали? З африканською чумою, нашпиговане антибіотиками або просто з душком другої свіжості? Я не жартую. Купити такий товар можна всюди. І на стихійних ринках, і у великих супермаркетах. Хто контролює якість продуктів? Це тема після реклами. Це подробиці тижня, ми продовжуємо. М'ясо в асортименті. З африканською чумою, нашпиговане антибіотиками або просто з душком другої свіжості. Купити такий товар можна всюди. І на стихійних ринках, і у великих супермаркетах. Хто контролює якість продуктів? Яке покарання для недобросовісних виробників та продавців? І головне, чи є в нас на ринку якісне м'ясо? Галина Якушко провела ревізію. Її результати дивіться далі. Просто на підлозі та брудних прилавках.
цього. Я не бажаю, мене знімають. Другої свіжості та першого рівня небезпеки. Чи безпечні вони? На жаль, ні. Українське м'ясо – причина зіпсованого здоров'я покупців та поганої репутації продавців. Мені в супермаркеті, молодий чоловік, я вам улыбатися не буду. Львівська обласна інфекційна лікарня. На ліжках з десяток пацієнтів. Дмитро з сином тут уже майже тиждень. Напередодні пообідали в одному з фастфудів, де саме не кажуть. Єдине говорять, обрали начебто безпечне дитяче меню, їли курячу котлету. Я з ним, напевно, доїв його дитяче меню, і тому він пробивається в сусідньому відділенні. Пацієнт поступив до нас в стаціонар. Стан середньої важкості. Власне, даний стан пов'язує з вживанням продуктів харчування м'ясних. І таких випадків тисячі по всій країні. Курята не нашпигована антибіотиками, несвіжа свинина або яловичина з вірусами. Весь цей асортимент широко представлений на українських прилавках, на стихійних ринках та на офіційних базарах, у маленьких крамничках та супермаркетах. За останній рік працівники Держпродспоживслужби виявили понад 30 тисяч тонн небезпечного м'яса. Виробники-порушники заплатили в державний бюджет майже 7 мільйонів гривень. Та це лише краплина у морі. І сума штрафів могла б бути вищою, і кількість вилученого м'яса більшою. Все тому, що перевірки проводять украй рідко. Випадків не так багато, так як кратність перевірок не така велика. Об'єкти попадали під незначний ступінь ризику, вони перевірялися раз у 5 років. То скільки небезпечного м'яса у столиці, ми вирішили перевірити з експертом захисту прав споживачів Максимом Несміяновим і влаштували рейд базарами та супермаркетами. Дарниця, спальний район Києва. На узбіччі розкинувся вуличний ярмарок. Продають усе, від кропу до копченостей. Ось такий ідеальний формат продажу м'яса було. Якщо м'ясо продавали хоча б так, воно не соприкасається з дорогою, яка знаходиться рядом. Замість прилавків – розкладачки. Столи встелені линолеумом та дошки з картоном. М'ясо рубають просто неба. Ось тут, на узбіччі траси, вхід іде все. Ножі, сокира і віник. От віник. Ми купили додому. Що вам ще розказати? Це новий віничок. Собі на День Святого Валентіна купила. Продавці кажуть, м'ясо купують у селян, потім віддають ветеринару на експертизу, тож за якість відповідають. Води на ярмарку немає, тож ножі миють хіба що раз на день. А де ви мити збираєтесь? Дома. А не кажется ли вам, что это очень редко мыть его раз в день? Сонечко, не раз в день оно моется. Но есть что? Специальный нож для мяса, есть специальный нож для сала. Вы зайдите в магазин, то поюхайте там, как пахуче мясо воняет. Йдемо у звичайний м'ясний кіоск. Вода тут теж у дефіциті. Її привозять хіба що в пляшках. На прилавку кілька видів м'яса. Курятина підсохла. Документів на продукцію немає. Вітрина потрощена. Это нельзя использовать вот такое вот стеклянное. Поломалось, что сделать? Так сколько оно могло? Это ж не чайка, она ж, что значит, она поломалась? Ще одне порушення – ось такі багаторазові шпажки із цінниками. Ці палички трудно обрабатувати, на самом деле, і не часто їх на самом деле промивають. Вот, коли ви бачите такі от штучки, треба попросити м'ясо, яке не було проколено, допустим, цим от. А далі крамнички одна за одною зачиняються, бачити нас не раді. Який магазин м'яса купити? У нас зйомки не согласовані. Кілька хвилин інспекції в одному з супермаркетів і одразу знаходимо протерміновану курятину. Бачите, вона зроблена 6-го числа. А срок реалізації 7 днів, тобто до 13-го. До вчора вечора це м'ясо можна було продавати. Проте вчорашня курятина лежить на прилавку і чекає на неуважного покупця. Поруч розбита вітрина. Ми в іноземному магазині, а обрати увагу, бита вітрина. Он, бачиш, раз, два. Та навіть правильні умови зберігання не гарантують безпеку. Фактично все м'ясо в Україні вирощує за антибіотиками. Часто українські підприємці, аби здешевити виробництво, заздалегідь годують антибіотиками здорову худобу, аби та не захворіла. А кволе поголів'я не ізолюють, бо не мають для цього приміщень. Її забивають, а потім продають. Україна вся взагалі з проблемами африканської чуми свини. Іноді ми бачимо, що в окремих регіонах вдруг ми бачимо зниження ціни суттєво на м'ясо, на сало. Чому це відбувається? Тому що люди, по-перше, розуміють, що в них або є випадок вже такий, або вони вважають, що фактично зараз це може відбутися. І вони продають м'ясо досить швидко. І іноді ми не знаємо, що це за м'ясо. А це якраз тварини з африканської чумою свини.
Перевірити, чи є в м'ясі небезпечний вірус, чи нашпиговане воно антибіотиками, на око неможливо. Це можна зробити лише в лабораторії. У крамницях такі перевірки, звісно, не проводять. Виробників теж фактично не перевіряють, тож і виходить, що похід в магазин чи на базар – це гра в лотерею. Натрапив на добросовісного виробника та продавця – вважай, виграв. Слід купувати саме в тих містах, які хоч законодавством забезпечують гарантію того, що там воно має бути якісне. Що туди можна прийти перевірити. Стихійні ринки і стихійні місця торгівлі, їх вже ніхто не перевіряє. Звертати увагу, як увесь світ робить, на торгові марки. Тому що знані торгові марки, вони їм не вигодні. Для зберігання м'яса в вакуумі необхідна температура до мінус 18. Упаковка має залишатись цілісною. Охолоджений продукт необхідно тримати в спеціальних холодильниках від 0 до плюс 5 градусів, бо інакше виробник за зберігання свого продукту не відповідає. Оцінюємо колір самого м'яса, колір жиру, який тут присутній, однорідний колір м'яса без сіро-зеленого і однорідний колір біло-жовтуватий жиру без вкраплень сірого або інших кольорів. Ми також можемо перевірити консистенцію та пружність даного продукту. При натисканні бачимо, що м'ясо повинно відпружинити. Цього року посилили відповідальність виробників, продавців та рестораторів. Відтепер за отруєння людей покарання для юридичних осіб – 125 тисяч гривень, для фізичних – 83 тисячі. Оскільки їхню вину довести вкрай важко. Потрібні фотодокази, чеки та купа довідок. А потім ще місяці судової тяганини. Відтак, поки безпека покупця – справа уважності самого покупця. Галина Якушко, Христина Гашенко, Олег Невідомський, Юрій Голубінка, Сергій М'ясоїду. Подробиці тижня, телеканал «Інтер». На цьому все. До зустрічі наступної п'ятниці.